Добрый день. Добрый день. Заходите, Борис. Заходите. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Представляюсь. Я помню вас. Да, я не знаю, кто этот молодой человек просто. Я начальник инспекции Калужской, Полтавской области. В Полтавской области, да. Вы начальник инспекции. Кравченко, Сергей Владимирович. На сегодняшний день я выполняю свои функции. На сегодняшний день я хочу занять свое рабочее место. А вам не дают? А мне не дают, да. Поэтому вот как же вы вызывали уже милицию. Но милиция отказалась принимать какие-то меры. Потому что керівник інспекції України сказав, що він не легітимний. Сказав, де документ? Сказав документ. Ну, сказал, то не серия, тут сказал. Телефонные разговоры, он сказал. А телефонные разговоры? Это не документ. Это не документ, вы понимаете? Вибачте, у нас есть документ. Документ. Покажите, пожалуйста, документ. У вас, пожалуйста, наказ Державной экологической инспекции. Его можно снимать? Да, снимайте, конечно. Да. Снимайте. А можно спросить? Да. Вот, на какие представления тут? Да, пожалуйста. Вот что вы решаете нашу внутреннюю проблему? Пожалуйста, я вообще, пожалуйста, Ковальчук, Василий, чудово, да. Просто у меня к вам вопрос. Что вы решаете нашу внутреннюю проблему? Нет. Вот вы знаете ни того начальника, ни старого. Слушай, шановный, есть решение суда. На сегодняшний, да, вы, на сегодняшний час в Украине выше, чем судовая власть. Ладно, ничего не існує. Прокуратура. Никто в суд ни на кого не подавал. Ні, почекайте, есть решение суда, згідно якої людина вийшла на свою посаду, повернулась на свою посаду. Є рішення суду. Воно дійсне, воно не відмінене, ви нічого. Тому ви не вибачте, буде інше рішення. Так от читайте. Оце я зараз почитаю. Так оце ви його должны читати. Мене от що інтересує. Ну, ви що, третейський суддя или що? Вот меня вот это интересует. Ну что вы пришли сюда? Вы пришли не на прием до начальника или такого. Вы пришли разводящим тут вам быть или что? Вам нужно на прием записываться, как гражданин. Не нужно. Ну, ситуация не жалоба, не деревья не попыляли. Вы пришли разруливать тут ситуацию. Вы хотите, чтобы мы сформировали эти жалобы по поводу деревьев? Да формируйте, чтобы все что угодно. Ну, этого немерено в городе и области. Я не могу понять. Послушайте, шановный. Что? Я наверное... Закон сделал. Идите, пожалуйста, занимайтесь. Кстати, кто вы? Я долго пытался выяснить ваш статус. Вы, уже мы с вами поняли, что вам на Конституцию наплевать. Вы есть человек, который проедает мои налоги. Я не есть чиновник, чтобы перед вами отчитываться. А вот вы являетесь тем человеком, который проедаете мои налоги. Я сюда хожу с вопросом, что вы здесь вообще делаете? Ползать вы будете. Лазить. А до меня в таком тоне не звертайтесь. Я могу прийти. Або не прийти, це моє право. А лазить будете ви, плажувати. Запам'ятайте, це ради назавжди. Я можу прийти, я можу не прийти, це моє право. Ви знімете наушник, і коли ви будете слухати, що я такого не говорив вам. Ви сказали, чого ви сюди ліжете? Ліжете ви сюди. Ліжете, плажуєте. І знаєте, під кого плажуєте? Під кого? Під головка. Там нужно же великий эколог. День проработал в этом в департаменте экологии после освіти. Стал экологом, представляете? Я все знаю, Сергей Владимирович. Я всю ситуацию знаю. Ну, не всю, конечно, все никто не знает. Что-то вы стали нервничать. Говорю, возьмите салфеточку, да, что-то вы когда полиция поменяешь. А скажи, пожалуйста, Сергей Владимирович, а что, вас не пускают на ваше рабочее место? А, ну, вот мое рабочее место, она говорит, что у меня нет полномочий, потому что им... Ну, вы знаете, вчерашняя информация, позавчера мне не позвонила, сказала, что там взагалі проблема, там вкрадена печатка, і ця інформація виходила зі штабу Головка. Ну, там уже все сплановано, як це закрутити, щоб було людям погано. Я пам'ятаю, як Головко відстоював інтереси Біликів, як він і екологічна інспекція йому допомагала. Я це чудово пам'ятаю. Так що... А куди ж ви їх діли, як повідаючи сектором, поробити з персоналом? Так це ж він якраз був начальником, як допомагав. Я пам'ятаю всю ситуацію. Я дещо розбирався в цьому. Більше того, я навіть на сьогоднішній день мільйон гривень винен за те, що поросята похудали. 14 чоловік навісили по мільйону гривень за те, що ми не дали приросту ваги. Так
що я все це пам'ятаю, ви знаєте, і ми це все проходили. Хто і що, і від кого виходили команди. А скажіть, будь ласка, а чого не викликають поліцію? Була вже. Хай в законному полі, в правовому, нема питань. Кажу, буде рішення суду, розумієте? Ну і все. Тут робоча ситуація, тут рішення суду не треба. Ніхто в суд рішення суду є. Як ніхто не подавав? Особисто я представляю інтереси Кравченка Сергія Володимировича в суді. Особисто я, не треба розповідати. Я не знаю. А я про це знаю. Я як юрист, я представляв його інтерес. І ми вигравали. І я знаю ситуацію. Так що, мабуть, не треба мені лапшу на вуха вішати і розказувати, що я тут приліз. Останній наказ, який існував, 31 липня, так, почекайте, постанову Кабінету міністрів України 21 лютого. Раптом прокинулися 31 липня, раптом, це через півроку будемо, вибачте за відвертість. Ну як, якщо 31 липня, я розумію, тиждень на розкачку, там подається документація, ну в даному випадку це якась фількіна грамота, ну наскільки я розумію. Хоча треба перевіряти, треба телефонувати, треба з'ясовувати, наскільки це достовірна інформація. 31 липня, візьміть, будь ласка, 31 липня в лютому було прийнято рішення, наче, ну, Кабінетом міністрів. Кабінет міністрів – це сьогодні жулік на жуліки і Гройсманом жуліком керується. Так що давайте людина без юридичної освіти, взагалі без освіти, без середньої навіть. І ви хочете, на сьогоднішній день у мене зараз, я через півгодини, я буду в суді, відстоювати інтереси, ну як, українського народу проти жуліка Гройсмана. Офіційно заявляю, проти жуліка Гройсмана, ви розумієте? Який таможене право завалив, який земельне право, земельний кодекс завалив, він приймає рішення, от уявіть собі, от давайте так. У вас є право, згідно Конституції, право на особистість, так? Прийшов Гройсман, якийсь там, ну, без угоду неділя, без розуму людина, будемо так відверто, ну, зато балакуче, та ще й не наших крові, ну, Господь з ними, з тими кров'ями. І каже, а я, Гройсман каже, а ви роздягніться. Ти що, дурний чи п'яний, як це роздягнутися? Я людина, у мене є своя мораль, свої. А я сказав, ну згідно ж Конституції, я маю право вести себе нормальний образ життя. А він приймає таке рішення, віддати оце туди, забрати оце туди. Ну розумієте, це абсурд повний. Це Гройсман, який не володіє, ну тільки того, що володіє язиком. І то для того, щоб облизувати Порошенка, ви розумієте. Але для України він нічого не зробив позитивного. Я вам відверто кажу, всі в таможеному вправиться. Ну це ті факти, що засвідчені. Кабінет міністрів сьогодні – це злочинна організація, яка приймає злочинні накази. Більше того, ну є закони, а є накази, ви розумієте? Це підзаконні акти. Згідно закону, ну який затверджений Верховною Радою, і у нас єдиний легітимний орган, який може закони приймати, ви розумієте? Я так розумію, в кожній області є екологічна інспекція. Раптом з Бодуна Гройсману захотілося написати отакий наказ. Підзаконний акт. Ну, то, мабуть, його треба провести через Верховну Раду. Якщо вона затвердиться, тоді це дійсно добрий він чи не добрий. Але там 450 дурників сидить, вони хоч руки піднімають, ну, хоч кнопки нажимають, ви розумієте? А наказів таких я вам... Нам що робити? Не виконуючи. Почекайте, я наказів... Виконуючи таких... обов'язанності, він сьогодні, вчора він... виконував, сьогодні хто виконував. Секунду. Він виконував чи не виконував, нам що робити? Нам не виконував? Слухайте, коли ми були тут, скажи мені, будь ласка,
Ой, две недели, по-моему, тому назад. Два-три дня тому мы встречались в всем кабинете. Тут, ну, десь в всем кабинете, десь в коридорах. Я бачу. Чудово, да. Скажи, будь ласка, цей наказ підписаний 31-го, да? А перед цим чомусь робота не велася. Она по сей день не ведется. На сегодняшний... Полиция очень ждет вашей работы на сегодняшний момент. Я был в полиции. Есть ряд вопросов, по которым ждут вашей работы, а ее нету. Но тем не менее, скажите, пожалуйста, вы зарплату получаете? Промолчали. Знак согласия. Вы проедаете нашу зарплату на сегодняшний день. Разумеете? От чего она берется? Мы берем в долг в Европе или где? Ну, а почему я должен молчать? Я не первый раз сюда. Я три дня подряд здесь просидел, наблюдал за работой вашей организации. Ее нету. Сергей Владимирович так обеспечивал работу. Почекайте. Стоп. Стоп. Я его вообще в очи не бачил. Его и рядом не стояло. Він з'явився тиждень тому назад. Він мені, під'їжджаючи до Полтави, зателефонував. Я підійшов з ним разом буквально за 10 хвилин. Так же, як сьогодні, ти розумієш. Я знову ж таки не знав, що Сергій Володимирович, ну, бачу, на підставі рішення суду він війшов сюди і зайняв своє місце. І якщо на то пішло, то 31 лютого якраз він, це наказ саме, тут давайте так, Гажієнка Галина Іванівна, тут на той час, після того, як він прийняв посаду, вона взагалі тут ніхто. Ви мене вибачте за відвертість. Не тому, що я до вас особисто, ми з вами не знайомі. Ні, ми з вами нічого один одному погано не зробили, ви розумієте? Але Гажієнко Галина Іванівна, вона вже тут ніхто. На той час, коли навіть підписана ця бумага. Тому, знаєте, цей дядька зі сторони видірнули, поставили, чи тітку, поставили, сказали, а ти тепер розбережешся. Є офіційний керівник. Є офіційний, згідно закону рішення суду. Є офіційний керівник. Йому могла б звучати така вказівка. Це цілком можливо. Йому, тільки йому. А не як на той, на 31 липня, ніяк не Галині Іванівні. Тим більше, вона говорить, що вона була на лікарні. Ну, взагалі, це, ну, знаєте, ну, це абсурд повний. Так що тому ми і прийшли сюди для того, щоб з'ясувати, куди використовуються кошти наших бабусів, дідусів, родичів, ті, що повинні бути на корисну справу, а не на безглуздя повне. Ви чули отак взагалі серед державних органів, що керівник собі виписав премію в розмірі 600%. Якщо людина виходить на другий день на... Сплош і рядом. Ви знаєте, рівно недавно. Нас це не устраює. Два негідника нашого полтавського, нашого «Нафтогазу» взагалі мільйони доларів виписали. Весь народ сміється. Дивується, а вони чудово себе почувають. Тобто вас це дивує, правда? Звичайно. Сергій Володимирович, який права, якого ви зараз відстоюєте, він за тиждень, як вийшов на роботу, собі виписав премію в 600%. Почекайте, наскільки мені відомо, я не буду стверджувати, я з вашою документацією не знайомий і не можу... Ну чому, ми вас знайомимо. Ні, ну я ознайомився, да. Але те, що ви кажете, я ще не бачив. Ну, наскільки я розумію, за змушений прогул сплачується, ну так заведено в державі, за змушений прогул, а він змушений, бо його не допускали до його робочих. Він не тільки собі. То не читає. Він не тільки собі. То і ще... Йому виплатять за ті дні, коли він був вимушений. А то він просто... А то він ще після того, як вийшов, а за кілька днів... Наскільки це... Почекайте. А я прийшов на роботу, получив, вони всі по 600, а я получив. Вообще, это отдельный вопрос, который, давайте, я думаю, будем почекать. И вот тут, послушайте, давайте так. Вот Сергей Володимирович, вы его запитаете, что это правда? Сергей Володимирович повинен отримати за змушений прогул, те, що йому ставили палки. А крім того, він собі за кілька днів роботи виписав ще премію в 600%. Я собі не мог премію виписати без таких дозволів. Ну, своїм підлеглим, правильно? Ви виписали премію в 600%? 600, ні, я не мав. Почекайте, от давайте так, ви зараз сказали А. Покажіть мені документ, і я повернуся до Сергія Володимировича, якщо це правда. От я побачу документ з печаткою там з усім. І скажу йому, що ти, Сергію Володимировичу, ти не правий. Я скажу це... І все, вона все. Ні, ну повірте мені, я зможу довести це... Я підготуюся вам документ. Будь ласка, так. Да.
щоб це не було голослівно, розумієте? Якщо це є, то є. Якщо це липа, то липа. Ну, я відверто кажу. Ми за вами зараз прочитали, що 31 липня він виконував свої обов'язки. Він виконував свої обов'язки. Раптом з Бодуна пан Яковлєв пише, ну, з Бодуна, чи, там, знаєте, не знаю, що навіть у нього... Навіть якщо з ним по телефону спілкувався. Та яка різниця? Я з ним теж, ви знаєте, я з ним теж поспілкувався по телефону, і через півгодини ви з'явилися на робочому місці, пам'ятаєте? Я теж не балакав. Ні, так. Коли, пам'ятаєте, коли три дні ми вас отут вилавлювали, як цюцькі зайця ловили? А чому? А того, що вас не було на робочому місці. В робочий час вас не було на робочому місці, ви не була не хвора, ви не була нічого. Здобиніться. Ні, так ви переводите з однієї теми. Ні, почекайте, ми вас... Я сказав, дайте мені документи. Ви знаєте, у вас, ви мільйонерша. Правда, неправда, ну треба довести, ви розумієте? Ви мільярдер. Ну правда, неправда, треба довести. От так же само, дайте мені документ, дайте, що у нього 600, і я перекину, почекайте, я буду ще захищаючи громаду, бюджет нашої держави. Я задам йому ряд незручних питань, може, навіть подам на нього судовий позов. Ви розумієте, це моє право. Це дуже похвально. Ви розумієте, бо якщо він порушив, то він порушник такий же, як і ви на сьогоднішній день. Але на сьогоднішній день я бачу вас порушника, ви розумієте? І в Яковлєві оцією пістюлькою я бачу теж порушника. Бо як можна, якщо людина працює на робочому місці, якщо вона наказом, відданим наказом, вона є керівником, призначають зліва, справа Гажієнка Галину Іванівну. Ви чарівна жінка, я до вас не маю жодної претензії. Але з якого буду... А хоча претензії маю, ви розумієте? Ми приходили сюди, ми вас шукали, ми вас серед біла дня не могли знайти. Вас не було тут, ви просто, більше того, тут якісь хлопчики вас охороняли. Ви пам'ятаєте, ми зустрілися? Я під'їжджаю, вас ведуть, ви знаєте, ну як шахар, чуть ли не баланки на два винесуть. Ну це абсурд повний. Ну ви ж нормальна людина. І давайте так, от ви мене побачили, я на вас кидався, ні. Я можу там дещо різко сказати, але повірте мені, у мене чувство так-то воспітано. Ну ви розумієте, я вам не пошкоджу, не кинусь на вас, ні в якому разі, можна сумніватися в цьому. Чому вас супроводжували четверо якісь, ну, якщо чесно, то такі ж ревідні діла по телеохороні, аж смішно мені. Ну, але вони вас супроводжували, ви ж бачили. А це Фількіна грамота, ви розумієте, тут я просто по логіці. На той час, на 31 липня, людина була виконувала свої обов'язки, згідно закону. Спочатку вони наказу на неї віддані, рішення суду віддане. Раптом Яковлєв, В.О., ІО, СІО, а знаєте, ще краще було СІО, случайно виконуючий обов'язки. Так от СІО, Яковлєв видає якийсь бред сивої кобили, де вписує вас як ліквідатора. Ну це, знаєте, ну, може таких папірців, може наклепати два десятка. Якраз, знаєте, протистояння якраз йому йде. Я не даю характеристик своїм керівникам. Без сумніву, проти вітра завжди страшно, я знаю, так. Бо обрискатися можна. Що сказати про позбавив премії прем'єр-міністра там, чи про президента, чи отого ми так і живемо. Отого ми так і живемо. Я є державний службовець, я солдат на своїй службі. Якби у мене солдат три дні не прийшов на роботу, я б його вбив би. Ну фізично, чесне слово. Ну ви дезертир, а не солдат. Ми отут стояли, а ви дезертирували. Будь ласка, вбивайте. Та ну, спасибі Боже, я ж... Ось у вас палиця гарна, бийте мене. Це я хромаю, у мене вон операцію зробили на коліні. Ні, ж можна і в іншому випадку. Ні в якому разі, ну і не на що. Смотрите, от говорить Галина Зіпловича. Іванова. Ну, а поки вона буде готуватися, я попросив, щоб вона зробила моє робоче місце. Це вона буде готуватися. Поясніть мені, будь ласка, от на якій підставі ви сьогодні, отут, зараз, у цьому кресі знаходитесь? Почекайте, я хотів, от задаю просто питання. Так, я просто відповідаю. Я вам просто відповідаю. Значить, дивіться, 31 липня, ось ви ознайомилися, вийшов наказ, який, згідно цього наказу, Державна екологічна інспекція у Полтавській області припинила свої повноваження. Подождіть, я вже не говорила, не перебивайте, дайте мені сказати. Так, підождіть, ви ж мене спитали, я не буду відповідати тоді, говоріть ви. Смотрите, даже если есть приказ о ликвидации, с которым меня должны ознакомить Киеве. Не выполняющего обыска, а керевника. Смотрите, меня должны попередить за два месяца до ликвидации.
Державна казначейська в Полтавській області буде ліквідована лише після того, як пройде 2 місяці, будуть кредитори, дебітори, тільки потім вона буде припинена. На сьогоднішній день вона діє тут як суб'єкт. Вона працює. Мало того, на сьогоднішній день в реєстрі державних підприємств не внесено те, що вона в стадії ліквідації. Можна зараз відкрити комп'ютер, посмотрети, там нічого не записано. Якби це було прописано, то це було ще можна було послатися як на документ. А це, ви знаєте, це папірець, виданий навмисно привезений вами під номером 146, для того, щоб звести рахунки з Сергієм Володимировичем, бо він вступив законно на посаду згідно рішення суду. І після цього з'являється оця фільтина грамота. Це пісюлька, вибачте за відвертість. Пісюлька, де чомусь прописана ім'я людини, яка зовсім ніякого відношення на цей момент до цієї організації немає. В екології взагалі. А в екології взагалі. Так що давайте, ви педагог, ви чарівний педагог, можливо, честь вам і хвала як педагог. Але знаєте, як у нас Полтавофарм кинули туди географа, учителя географії, який перед цим прокладки тампакс продавав, то от ми і дожилися, мінус 20 мільйонів у нас Полтава фарми має. Тобто, ви розумієте, Прядко, він не поганий парень, ну він педагог. Так же педагога на екологію, значить екологія буде уроблена. Тим паче, що на робочому місці вас не було, ви дезертир. Ви не вибачте, ми це зафіксували. Три дні ми тут чатували вас. Три дні. І нарешті ми підскакували сюди, коли ви з'являлися, ах і ясне сонечко. Ви не були хворі, ви йшли нормально. Ви без палички навіть ходили, як я після операції. Ви просто ходили в супроводі своїх нукерів. Ну, було, що було, то було. Я фіксую те, що я бачу своїми очима, і мені не треба нічого. А це фільтрована грамота, ви самі, яким случайно виконуючи обов'язки голови господина Яковлєва, з яким я балакав, і після якого спілкування з яким ви через півгодини з'явилися на робочому місці. Було і таке. Так що давайте казати відверто, я поїхав, бо в мене суд через 10 хвилин. Хлопці, до побачення. Дякую за візит. Та, будь ласка, я під'їду. Я вже аргументовано, ти вже більше. І побачиш, коли я купив. Алло. Та зараз перевіряти будемо, щас покажу. Я покажу щас. Світлої сорочки. Світлої такі гарненькі. Світлої сорочки? Світлої сорочки. Щас перевіряємо. Скажіть, будь ласка, що можна встановити? Дивіться, у вас керівник підприємства. Хто оця особа тут? Він його просить вийти? Ось оця посадова особа просить вийти. Ось ще одна посадова особа. Ну, посадова особа просить, вийдіть звідси, або хто ви, представте, хто ви є такий. Громадське місце, публічне місце, якщо лікує. Можна встановити, хто він? Є ж, да, посвідчення. От я своє посвідчення надав, хто я, да? А хто ви скажете? Я головний редактор останнього Вестфалії, якщо ви знаєте, що це таке. Головний редактор газети про Вазексних Полтавщин. А ви хто? А ви хто? О, тепер ми представилися, з повагою. Я Фолдор Михайлович. Хто? Я вам сказав, хто. Хто? Хто ви? Є якась у вас хто? Собою? Я Ковальчук Василь Григорович. А ви, я питаю. Я Володимир, якщо ви хочете... Я питаю, хто ви такі? Я відповів на це питання. Я слухаю. Хто ви такі, щоб... Я слухаю вас. А хто ви такий, що на мене давили неоднократно фізично? Хто ви такі? Запугуєте, спрашуєте постійно, боюсь ли я вас. Боюсь. Боїтеся? Да. Почекайте, а я не боюсь. Ну не бійтеся, ми що, там зустрічалися. Ви свого комплексу помните? Мало. Мало? Так. А ви нічого не помните, що вам не треба? Ну, я слухаю вас. Хто ви такий? Я вам відповім. Я не чую. Присутності працівників, чого вона тисне? Я не чую, Хто ви такий? Хто ви такий? Як тисне? А ви на мене як давили? Весь мир увидів, як ви на мене давили. Я не хочу на ваші питання відповідати. Назовіть своє прізвище, ім'я, по батьку. І все, я вас більше нічого не прошу. Ви мене хорошо знаєте. Та я вас перший раз бачу, і слава Богу, останній, дай Бог. Я слухаю вас. У вас коротка пам'ять, так, значить. Дівоче. Да. Можем я слухаю вас. Да? Ми ж хочемо поняти, у нас повідомлення, що... Ну, почекай, ну, от давайте... Зачекай, давайте спочатку. Да. Ви кажете, що є у людей зброя. Ви яких саме людей? Покажіть. В білій сорочці була... Він тут є, вказано. Ні, тут він вийшов, але зараз він підійде. Я бачив, у цього не бачив, і був ще один чоловік. Там є?
здається, воно саме так. Отак, ну, воно все м'ятиться, от такого плану, ну, схоже на чого. Я знаю, тут було два співробітника СБУ, може це вони були? Ні, ні, СБУ, СБУ кредитні високі, кредитні високі. Той був невисокого зросту, білий, в чистій біленькій красивій рубашці, він якийсь керівник з п'ятого поверху. У нього була, він відкривав барсинку, була... Казано, здоров'я доставалось? Ні, Бог милого, ну слухайте, інакше він би...